За даними дослідження Асоціації безпеки дорожнього руху, українці гинуть у дорожньо-транспортних пригодах у 3-4 рази частіше, аніж європейці. Щорічно дороги країни забирають життя близько 60 тисяч осіб. Ще 100-120 тисяч травмуються. Тому основне завдання тижня безпеки дорожнього руху – це попередження та недопущення порушень правил руху. С 11 по 17 ноября проходит неделя безопасности дорожного движения. Работниками ГАИ выявляются нарушения правил дорожного движения, такие как превышение скоростного режима, не пропускают пешеходов на пешеходных переходах. Наразі красноармійські інспектори ДАІ ведуть посилений режим служби. За допомогою спеціального обладнання відслідковують злісних порушників. Зокрема, перевіряють водіїв на дотримання швидкісного режиму, вміст алкоголю у крові тощо. І варто зазначити, що за три дні проведення профілактичного заходу вже є перші результати. Було составлено три адміністративних протоколи за управління транспортним средством в состоянии алкогольного опьянения. Дві единиці транспортного средства поставлено на штрафстоянку. 5 адміністративних протоколів непосередньо за нарушення скоростного режиму. Хоча б раз у житті, але кожен водій яке-небудь правило дорожнього руху все ж таки порушив, кажуть самі автовласники. Причому зізнаватися у цьому не соромляться. Мовляв, важливо вчасно зрозуміти свої помилки. Превышение скорости было. А почему превышаете скорость? Ну, спешил на работу. Но обещайте больше так не делать? Никогда в жизни я больше так не буду делать. Проте є і такі водії, які запевняють, що правила дорожнього руху для них як Біблія, бо дорога помилок не вибачає. Боже вас сохрани! Я за рулем 50 лет, нарушений у мене не було ніколи. Я знаю, що якщо людина випив, то преступник, якщо він садиться за руль. І скільки навідався цих аварій, що розумієш, що треба придержуватися правил. А ось для цих двох водіїв навіть тиждень безпеки дорожнього руху не став приводом, аби дотримуватися правил. Ця аварія сталася сьогодні на перехресті вулиць Горького та Дніпропетровської. Через посилений рух тут досить швидко утворився затор. Своєї провини не визнає ані власник «Пежо», ані власник «Шкоди». Столкнувся з другим автомобілем. Ну, а по якій причині? По всей видимости, любые транспортные происшествия происходят из-за несоблюдения правил дорожного движения. В данном случае, как вы считаете, кто виноват? Я не виноват. Розібратися у тому, хто винен у цій ДТП, належить правоохоронцям. Працівники Державтоінспекції, до речі, прибули на місце пригоди за лічені хвилини. Автомобіль «Пежо» двигався зі сторони міста Донецька в сторону міста Дніпропетровська по вулиці Дніпропетровської. Під'їжджає до кольцу, побачив, як автомобіль «Шкода», яка двигалася зі сторони вулиці Горького, зупинилася на перекрестку. Так как впереди стояли транспортные средства, в результате этого произошло касательное столкновение двух транспортных средств. Тож, у цих двох власників автівок попереду не тільки відновлення майна, а й власної нервової системи. А от іншим водіям хотілося б ще раз нагадати – будьте обачними, дорога не вибачає помилок.